Перший дзвоник Терислянська ЗОШ перших-третіх ступенів вирішила відзначати нетипово. Шкільна лінійка, що супроводжувалась вітаннями директора та виступами учнів перших-четвертих класів, завершилась, не встигнувши початися. Дітей очікували не звичні уроки, а приємний і цікавий сюрприз. Свято знань справді повинно залишатися святом, наголошує Оксана Грицик. У нашій школі нетиповим було і свято День знань. Нетиповим є те, що кожна паралель з 1 по 11 клас мали відповідну локацію, певні завдання, квести, ви бачили, робота з легом, веселі старти і так далі. З іншими аніматори працюють. І що хочу сказати, мені самі це дуже до вподоби, тому що стандарт старої освіти для сьогоднішнього покоління, вони наразі прийнятні, але вони потребують більшого. І дійсно, усюди, куди не глянь, відбуваються якісь дійства. Дітей зі всіх класів одразу долучили до розваг, щоб повернення в школу було веселим і запам'яталось лише з позитивної сторони. Вчителі зауважують, що й для них такий спосіб проводження першого дзвоника в новинку. Та підготувати конкурси усе одно було досить легко. Викладачі вже давно бажали реалізувати щось подібне. Вирішили нашою такою шкільною родиною зробити для дітей таке свято, як ви кажете, незвичайне, бо ми звикли до якихось певних шаблонів і треба трошки від того відходити, не просто стояти на лінійці і чекати, коли вона вже нарешті закінчиться, але щоб було весело і цікаво для дітей. Мені дуже сподобався перший дзвоник, мені сподобалося, що сама школа, керівництво школи зробили такі квести, це щось нове для нашої школи. Мені було дуже класно. І мені це дуже любить, що у нас так зробили, що такий конкурс. Раніше такого взагалі не було. На даний момент, на 1 вересня, вже можна проводити все, що завгідно. Діти можуть красити, або малювати на підлозі. Ми вирішили разом із дирекцією школи, що проведемо між 7 класами, їх є багато, 6 класів, дітям свято. І, як кажуть, нас уведуть гарно у навчальний процес. Не забули й про майбутніх випускників, для яких дитячі розваги вже не дуже актуальні. Пані Вікторія, що й сама випускалась з цього навчального закладу, повернулась до рідних пенатів, щоб навчати дітей танцювати, в тому числі в випускному вальсу. Заняття почали одразу після лінійки. У мене вже є деяка практика з дітьми. Ми перед 1 вереснем вчили флешмоб для першокласників, де було задіяно немала кількість дітей. Ми встигли вивчити це все за 3 дні, за 3 репетиції. Для таких маленьких діток вони молодці. І починаємо ось вже вчити з випускниками їхній останній випускний вальс. Це особливий день для нас кожного, для наших 11 класів. Нам вже не віриться, що це наш останнє, це друге вересня, останній перший дзвоник. Ми всі на емоціях і всі вже починаємо сумувати за школою. Оксана Грицик розповіла, що стимул для нетипового проводження свята їм надала реформа нетипової нової української школи. І діти, і батьки ідею прийняли, підтримали і самі взяли участь в цьому дійстві. І відтепер школа планує проводити День знань в такому форматі щороку.